на біс четвертий рекордний, тобто чувствує запас. Почекати. Так. Вже. Настой. А ще й запас. Быстро за час разрядилась. В принципе, да, на час съемки. Старт! Жим! Помочь! Да, еще 95 пожатый, как с Добченко. Старт! Все повинен. Жим! Давай, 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 чуть-чуть! До цієї самої ваги підходить кросик клас. Потовський, диви. Наступний готується камдан Амар. Старт. Жим. Давай, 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 давай. Постой. Молодець. Так! Жим! Помоч! Сила є в цьому? Так. Підготувати 90 кілограм. Хорошо стало. Права полка отримана, ліва торкалась. Так якось. Ну, зустрічу. Я тобі спробував. Я тільки одну булку хочу раз. Що? І на цьому завершили. Що хвилин 10-15 ми посчитаємося. Оце з Добліком, так. Легенда. Жима, з атлета, так. Маестро. Так, маестро.